В Київському районному суді розглянули клопотання адвокатів Олени Зайцевої та Геннадія Дронова у справі смертельної ДТП на Сумській. Юристи обвинувачуваних просять призначити додаткові експертизи. Більше знає Олена Павличенко. Де саме знаходились кордони перехрестя і коли повинен був зупинити свою автівку Дронов? Захист Зайцевої хоче додаткової експертизи, аби встановити, чи пересік водій Volkswagen Touareg умовну лінію до старту. Відповідно до вимог пунктів 8.10 та 16.3 правил дорожнього руху України, водій повинен зупинитися перед дорожньою розміткою 1.12 стоп-лінія, дорожнім знаком 5.62 місце зупинки перед світлофором. А оскільки в даному випадку по напрямку руху автомобіля Volkswagen під керуванням Дронова були відсутні дорожня розмітка 1.12 та дорожній знак 5.62, водій автомобіля Volkswagen повинен був здійснити зупинку перед світлофором, який встановлений справа відносно напрямку його руху. За словами адвоката Зайцевої, водій Volkswagen зробив зупинку вже за рівнем розташування світлофора. Захисник Дронова, в свою чергу, наголошує на тому, що у визначенні швидкості, з якою до моменту зіткнення рухалася Зайцева, використані експертами не всі методи. Він просить провести експертизу, яка б дозволила дізнатись точну швидкість автомобіля Lexus. З приводу того, що розглядалася різна швидкість автомобіля Lexus, ну, вона розглядалася тільки в одному ракурсі з приводу механізму ДТП. Щодо певних порушень, і коли експерти відповідали, ми на цьому зазначали. В них не було всіх відеозаписів, всіх матеріалів, не було такої жодної експертизи. То можливо, бо змінились би висновки, коли б у експертів було 5 відеозаписів і всі матеріали кримінального провадження, тому що майже на всі питання була відповідь, що встановити неможливо у зв'язку з недостатністю наданих вихідних даних. Прокуратура виступає проти клопотання з боку захисту Зайцевої, оскільки вважає його необґрунтованим. Заперечення було висловлене і проти клопотання адвоката Дронова. Окрім визначення меж зупинки Volkswagen Touareg, захист Зайцевої просить провести експертизу щодо встановлення причин, за яким Lexus перевернувся під час зіткнення. Під час перерви Зайцева попросила вийти з лави підсудних, мовляв, їй стало погано. До суду викликали швидку. Олена Павличенко, Євген Серіков, Вечірні новини.